ефірі новини на відкритому у студії Аліна Мирко. І про головні події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Бюджет на 2020 ухвалили на сесії міськради Дніпра. У місті продовжують зводити метро, як просувається будівництво. В Україні дозволили фотографуватися на біометричні паспорти у головному уборі. У Дніпрі в Палаці студентів ДНУ відбувся День кар'єри. І про це все більш детально. Бюджет на 2020 ухвалили на сесії міськради Дніпра. Загальний обсяг доходів і видатків – 13 мільярдів гривень. Як голосували депутати за головний кошторис Дніпра, бачила наша Марія Бондар. Чергову 51-ту сесію міської ради супроводжували жваве обговорення та суперечки. Ухвалювали бюджет на 2020-й. З 52 депутатів головний кошторис Дніпра підтримали 42. Дохід міської скарбниці визначили у сумі 13 мільярдів гривень. Це на 2 мільярди менше, ніж цьогоріч. Скажемо так, в двох словах, у нас на наступний рік, що стосується бюджету, сценарій здержано песимістичний. При этом, естественно, мы будем пытаться повышать сверхдоходы, мы будем повышать каким-то образом, или не повышать, а изыскивать какие-то внутренние ресурсы. Наступного року житлово-комунальне господарство отримає понад 3 мільярди гривень. На благоустрій міста планують витратити з 2,5 мільярди. На транспортну галузь – понад 1 мільярд. Медична субвенція з державного бюджету, а це зарплата медикам, передбачена тільки на перший квартал наступного року. В цьому році, в 2019-му, у нас було дуже багато великих інфраструктурних проєктів. Це всі вже на болісні такі мости, там, набережні, це все таке інше. Багато було в транспорті. Проєктів, пов'язаних із придбанням рухомого складу. У наступного року ми цього всього не плануємо. Міський голова вважає, що наступний рік буде складний через зменшення державних субвенцій. Однак він сподівається, Дніпро все одно буде втілювати важливі проєкти. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ремонт бордюрів, більше зелених дерев та оновлення доріг – саме це хвилює дніпрян. Люди вважають, що на вирішення проблем треба витратити якомога більше бюджетних грошей. Дніпро – майже мільйонник. Стільки мешканців – стільки проблем. Ми вирішили дізнатися, які проблеми турбують дніпрян найбільше та які, на їх думку, потребують негайного вирішення. Плохі тротуари, ходити плохо по дорогам, плохо обирають вулиці. Дніпро дуже грязний город. ЖКХ все-таки обіцяє, що вони знизяться, але реальних шагів ми поки не побачили, к сожалению. Мені би хотілося дороги во дворах. От у нас в центрі дороги не ремонтують. Верні, як внутрі дворові дороги. Розбиті страшно. Транспорт общественний плохо ходить з Побіди. Там постійно не сядеш. Забиті всі автобуси безконечно. Очень много нужно с тротуарами, с деревьями работать, потому что очень много аварийных деревьев, наклонные над тротуарами, корни подняли асфальт, и ходить практически невозможно. Гучне затримання в середмісті Дніпра. На вулиці Воскресенській, 14, поблизу міськради, бійці спецпідрозділу «Корт» затримали злочинців. Правоохоронці зупинили автомобіль «Опель» на євро-номерах. Після обшуку в автівці знайшли велику кількість готівки. Деталі з'ясовуються. За попередньою інформацією, чоловіків підозрюють у вимаганні. У допомогу було викликано вам адвоката. На даний час чекаємо його приїзду, але це не перешкоджає проведенню слідчих дій. Я услышав. Всі ваші права дотримано в ході судового розслідування. У Дніпрі горіло підприємство. На проспекті Богдана Хмельницького пожежники гасили вогонь. Там палала сировина та готова продукція. Згоріло виробниче обладнання та будівля. Загиблих та постраждалих немає. По прибуттю перших підрозділів було встановлено, що горить цехове приміщення з виготовлення покрівельного пергаміну. Локалізація пожежі у нас у 10 годині 45 хвилин. Площа пожежі становить 70 квадратних метрів. На місці пожежі працювали 3 відділення і 16 чоловік особового складу.
Дніпровська підземка. У Дніпрі продовжують зводити метро. За словами представників підрядної компанії «Лімак», яка веде будівництво, найбільший об'єм робіт виконано на станції «Театральна». Деталі у наступному сюжеті. Найбільший прогрес будівництва дніпровської підземки – на станції «Театральна». Наразі на будівництві 250 людей та 90 одиниць техніки. Метробудівцям вдалося пройти півсотні метрів. Стіни тунелі укріплюють на бризгування бетону. Готують ґрунт для будівництва екскалатора. А ось конструкція стіни у ґрунті під вестибюль виконана повністю. Даний перший ствол пройден повністю до відмітки мінус 54 метра і начата проходка тунелів дві сторони. Пока что механизированным способом. То есть туннель идет в сторону существующего метрополитена, в сторону станции «Театральная», левый туннель и точно так же идет правый туннель. Наразі тривають роботи на шахтному стволі номер 13, який поруч із пам'ятником Олександру Полю. Будівельники кажуть, вдалося заглибитися лише на 19 метрів через геологічні труднощі. Довго строїться, то есть, і возникають якісь проблеми. После этого, как общежитие второе, обвалился угол там, то есть, мне кажется, пора уже это все заканчивать строить. Ну или вообще засыпать просто это все и прекращать на том, на чем остановились. Это мешает проводить пары, потому что я студентка, я знаю, что это такое, когда тем паче летом открывают окна, это не слышно преподавателей. А так, должно в будущем, когда его построят, это должно быть удобно. Уже надоело, конечно, нет красоты города. Мы всегда считались красивым городом. У нас такие здания старые такие. А сейчас все разрыто, разбандежено. И мы даже не знаем, что там робится. Мало информации, понимаете? Нагадаємо, тендер на будівництво метро у Дніпрі відбувся ще влітку 2016-го. Виграла його турецька компанія «Лімак». Активна фаза робіт почалася весною 2017 року. Кредит у розмірі 304 мільйони євро виділили Європейський банк реконструкції та розвитку та Європейський інвестиційний банк. Гроші Дніпро отримують частинами у вигляді субвенції з держбюджету. Завершити будівництво підземки планують у 2023-му. Очікуваний пасажиропотік – до 80 тисяч людей на добу. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Тепер не зраджують свої вірі. В Україні дозволили фотографуватися на біометричні паспорти у головному уборі. Зокрема, на цей закон чекала мусульманська громада, адже жінкам заборонялося фото в хіджабах, а показувати голову без тканини – гріх. Про нововведення дізнавалися журналісти «Відкритого». Ель Аут Маріам приїхала до України з Марокко. Вона навчається у Дніпрі в медакадемії. За законом їй треба оформити тимчасову посвідку на проживання. Тому дівчина прийшла зробити фото. Знімати хіджаб Маріам не буде. Тепер це не забороняється. Left hand, this one. No, left. Декілька фото, відбитки та підпис. За 15 робочих днів Маріам забере свої документи. З дівчиною прийшла зробити фото її подруга Тахбалот. Вона навчається на дантиста. Шанс фотографуватися на офіційні документи у хіджабі для неї – це справжнє щастя. Це мій перший рік в Україні. Я навчаюся і хочу стати зубним лікарем. Я сфотографувалась у хіджабі, і це зробило мене по-справжньому щасливою, бо я можу не показувати себе усім. Це конфіденційність. Міграційна служба фотографує за новими правилами із листопада. За цей час 10 дівчат-мусульманок вже оформили документи, не порушуючи вимоги своєї релігії. Документи готує навчальний заклад. Вони надають наказ про зарахування його до складу студентів, наказ про терміни навчання, ну а також документи, які підтверджують його особу. Це переклад паспорта його національного з візою, за якою він прибув в Україну. Працівники міграційної служби ставляться до такого нововведення із розумінням. Кажуть, вже звикли до іноземних гостей та їх віросповідання. Прийшов громадянин, здається, Індії. В нього був золотистий такий головний убір, і в нього було біле ровне плаття. Таке білого кольору. Це було дуже гарно і так незвичайно.
Новий закон ввели, аби наблизитися до міжнародних стандартів, кажуть у міграційній службі. Наголошують, треба бути толерантними та розуміти, час не стоїть на місці. Адже останні норми щодо фото на документи ввели ще у 1994 році. Аліна Мирко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». У Кам'янському стартував новий сезон міської школи плавання. Цього разу програма охопить ще більше дітей. Безкоштовно плавати будуть усі школярі міста від 1 до 5 класу. Заняття на базі басейну «Мікомп». Про відкриття унікальної школи – далі в сюжеті. Школа плавання для учнів початкових класів діє у Кам'янському четвертий рік поспіль. Цього року фінансування спортивно-оздоровчої програми було збільшено. Половину коштів на це виділив міський бюджет, а половину – інвестиційний фонд розвитку Кам'янського. Я благодарен інвестиційному фонду за те, що привлек средства інвесторів, средства небезрозлічних людей, які виділили гроші на таке благородне діло. Наш міст розположений на ріці Дніпр. Я вважаю, що кожен дитина має обов'язково вміти вчитися плавати. Тому все зробимо для того, щоб створити умови для наших дітей для навчання плавання. Тим більше, що навчати їх будуть професіонали свого діла в главі з Дмитрієм Краєвським, чемпіоном світу по плаванню. Ми дуже хотіли це організувати сьогодні. Вважаємо, що дані заняття допоможуть дітям не тільки розвивати їх фізичні можливості, але й будуть чудовою профілактикою простудним захворюванням у себе. За попередніми підрахунками, програма охопить близько 10 тисяч школярів. Амбітна мета організаторів – навчити плавати усіх дітей міста. Взагалі, це унікальна річ. В окремо взятому місті, вперше в Україні, всі діти будуть охвачені цією програмою. В нашому басейні кращі тренери зі стажем роботи 20-30 років візьмуть в руки ваших дітей і навчать їх плаванню. А кращі з них залишаться плавати в нашому басейні. І є абсолютно вірогідно, що ваші діти будуть участвувати в нашій українській олімпійській збірній на Олімпіаді в Парижі. Під час церемонії відкриття вихованці спортивної школи «Промінь» провели плавальні майстер-класи. Стрибали у воду з високих платформ, виконали естафети з м'ячем. Я давно хотів, щоб таке ввели в нашому місті. У нас дуже сильна команда, і я думаю, нові спортсмени – це дуже добре усилення для нашого міста. І для здоров'я це дуже полезно. Серце, легкі, все встановлюється. Поділилися враженнями і самі вихованці незвичайної кам'янської школи. В минулому році я займався, мені сподобалось. Хочу навчитися плавати ще краще. Дякую дорослим, що зробили це. Тепер діти зможуть навчатися плавати. З Кам'янської кузні чемпіонів і Рада Акімова Максима Лещенко, міська інформаційна служба новин. Скринька доброти, її зібрали дніпровські вогнеборці та привезли вихованцям дитячого будинку-інтернату на вулиці Надії Алексієнко. Скриньку наповнювали не тільки ДСНСники, а й волонтери Червоного Хреста. Долучилися до акції місцеві жителі. Несли від солодощів до канцелярських приладь. Діти дякували піснями, танцями та щасливими посмішками. Одні шукали роботу, інші пропонували. У Дніпрі в Палаці студентів ДНУ відбувся День кар'єри. Побувала на ньому і наша знімальна група. Думати про кар'єру заздалегідь. Так вирішили студенти різних вишів Дніпра та завітали на День кар'єри. Мені сказали, що тут буде ярмарка вакансій, і я зацікавилася. Я думаю, що я тут щось для себе знайду, тому що на даний момент я безробітна. Я тільки навчаюся, але намагаюся знайти щось для себе. Цікавлять інженерингові компанії. Наразі мені цікава компанія «Прогрестех Україна». В них дуже гарний кар'єр. Рост та багато можливостей. Такі дні кар'єри – можливість для молоді знайти актуальну роботу, переконаний перший проректор ДНУ. Ми можемо тут почути думку про підготовку наших фахівців, отримати цей зворотній зв'язок, а студенти мають можливість обрати місце своєї першої роботи. Тобто ми вирішуємо певну регіональну проблему – це проблему підготовки і працевлаштування наших випускників. На ярмарку вакансій зо два десятки компаній регіону. Напрямки різні – від телебачення до агрофірм. Плюс предлагаем вот такие сувениры от компании. Если студенты заполнят анкетку, то им будет приходить рассылочка Viber о самых новых вакансиях актуальных. Плюс мы интересуемся вообще, что им интересно, да, в какие сферы деятельности.
деятельности и так далее. Ну и информируем. У нас есть несколько направлений, которыми можно работать. То есть это IT-компания, конечно же, то есть это в первую очередь ориентировано на людей, которые хотят себя реализовать как программисты. Это отличный вариант, не так много компаний, которые производят продукт. Такі дні кар'єри Дніпропетровський національний університет організовує щорічно. Аліна Мирко, Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Дружбу та вірність – це символізує гігантська синя рука, яку встановили поблизу Дніпропетровського театру опери та балету. Автор креативного арт-об'єкта «Мідлвей» – відомий румунський скульптор Богдан Раца. За задумом автора, обидва боки руки тильні без долоні. У такий спосіб творець зробив акцент на єднанні людей різних національностей. Вона переміщається, вона була в Ліверпулі, в Лісабоні. В Києві була, в центрі Києва, в Миколаєві. І от зараз ми приклали зусилля, щоб з Миколаєва її привезти саме в Дніпро. У Дніпрі скульптура простоїть майже 3 місяці і вирушить далі Україною. Тож, якщо ви ще не встигли зробити селфі на фоні синьої руки, то у вас є ще час. Сучасне мистецтво, яке апелює до мозку. У музеї українського живопису відкриється виставка молодої скульптури. В експозиції візьмуть участь молоді художники-скульптори із Дніпра та інших міст України. Доторкнутися до мистецтва та зустрітися з авторами можна буде вже завтра, 5 грудня. Вхід безкоштовний. Там буде багато кераміки, буде дерев'яна скульптура, якщо так проходитися по матеріалам, ще є бетон і навіть литово. Тобто це будуть якісь там бронзові чи вунні роботи. Це є цікаво, ну, навіть просто подивитися, як працює той чи інший матеріал, ну, на самому об'єкті. Це дуже-дуже впливає на саму роботу. Щорічно від сьогодні по всьому світі починають працювати поштові відділення, які доставляють листи Діду Морозу. Їх пишуть мешканці всієї планети, незалежно від віку, статі та соціального статусу. Напишіть листа зимовому чарівнику та допоможіть зробити це своїй дитині. І наразі про погоду. Температура до 5 градусів морозу. На дорогах ожеледиться. Водіям та пішоходам треба бути обережними. Та вже найближчим часом синоптики прогнозують потепління і дощ. Якою буде погода на Новий рік, ще невідомо. А от до середини грудня від 3 морозу до 7 тепла. Активний сніг очікується ближче до лютого. 5 грудня у нас малохмарна погода без опадів, на дорогах ожеледиться місцями, західний вітер 5-10 метрів за секунду, температура повітря вночі 3-8 градусів морозу, в день мінус 2 плюс 3. 6 грудня малохмарна погода без опадів, вночі 0-мінус 5, в день 2-7 тепла, і 7-8 грудня теж вночі біля нуля, в день від 3 до 8 тепла, 8 грудня 1-6 і може бути дощ. На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.